Діти з особливими потребами – не вирок. І дуже часто вони з величезним потенціалом та прагненням працювати і розвиватися. Аби допомогти таким дітям інтегруватися в суспільство, не почувати себе в ньому зайвими, а навпаки відчути свою потрібність і знайти шлях у житті, міський центр зайнятості регулярно проводить профорієнтаційні роботи серед дітей з особливими потребами. Наприклад, екскурсії на підприємства Рівненщини. Зокрема, нещодавно 15 дітей з навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» побували на швейному підприємстві «Рівнестиль», де мали змогу ознайомитися з професією швачки. Заступник начальника відділу активної підтримки безробітних міського центру зайнятості Лариса Мастолярчук каже, подібні екскурсії допомагають дітям визначитися з майбутньою професією. Вони побачили, в яких умовах працюють люди на цьому підприємстві, як виглядає праця швачки, яка, в принципі, для багатьох із них доступна. Більше того, от п'ятикласники, в них починається трудове навчання, вони зрозуміють, навіщо взагалі швацьку справу треба вивчати. І я дуже розраховую на те, що хтось із тих, хто сьогодні побував на цьому підприємстві, згодом, закінчивши навчальний заклад, здобувши відповідні навички, зможе сюди прийти і реалізувати себе. Це буде людина включена в суспільство. Інспектор з кадрів швейного підприємства Оксана Махначук розповідає, вакансії швачка є практично завжди. При виконанні плану заробітна плата від 4,5 тисяч гривень та премія. Крім того, підприємство часто потребує кравців, технологів та майстрів. Є перспектива кар'єрного росту. Тобто людина працювала швачкою, може при наявності вакансій перейти на більш, можна сказати, престижнішу вакансію. Технолог, майстер, контролер якості. Також і робітничі вакансії трапляються, зокрема, зараз треба прибиральниця виробничих приміщень. Оформлюємо людей офіційно, по трудовій, весь пакет соціальних послуг, все згідно чинного законодавства. Педагог, організатор Рівненського навчального реабілітаційного центру «Особлива дитина» Світлана Сабадир розповідає, завдяки багаторічній співпраці із центрами зайнятості міста та області, подібні екскурсії – не рідкість. Після них випускники особливої дитини часто вирішують здобувати фахову освіту, успішно навчаються в професійно-технічних училищах та коледжах. Ці екскурсії дуже допомагають у визначенні в майбутньому для дітей, тому що ці діти, вони не знають, а також батьки, не знають, куди піти для того, щоб отримати інформацію потрібну, для того, щоб подивитися, що вони можуть зробити своїми руками, а також ще і спробувати своїми руками майстер в класах от якісь вироби самостійно виконати. Світлана Сабадир каже, боятися брати на роботу людей з особливими потребами не варто, адже серед них багато здібних і талановитих. А центр «Особлива дитина» та державні центри зайнятості допомагають дітям з особливими потребами презентувати себе та самореалізуватися в житті. Анна Хіночик, Ілона Якимюк, у ритмі подій.